Шановні колеги, знову добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Будь ласка, підготуйтесь до реєстрації. Я зараз скажу, якою кнопкою реєструватись. Ну як по-іншому? Ви що? Ви ж зранку забули, я по очам бачу. Готові реєструватись? Нагадую, реєстрація відбувається шляхом натискання кнопки «За», першої зліва або зеленої. Готові? Прошу реєструватись. В залі зареєстровано 235 народних депутатів України. Пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Позачергове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні колеги, у зв'язку з вимогою Президента України та відповідно до частини 8 статті 19 Регламенту Верховної Ради України ми сьогодні проводимо позачергове пленарне засідання Верховної Ради України. Перелік питань, які передбачені до розгляду на позачерговому засіданні, вам розданий. Переходимо до їх розгляду. Запросіть народних депутатів до залу. Вам запропонований до розгляду проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності, реєстраційний номер 5655. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 211 рішення прийнято. До слова запрошується народний депутат України Шуляк Олена Олексіївна. Шановні колеги, ми сьогодні розглядаємо в парламенті дійсно законопроект, який буде мати колосальний вплив на розвиток і будівельної галузі, і всього містобудування в Україні. Десятки разів в цьому залі від вас, колеги, я чула словосполучення «корупція в ДАБІ». Сотні разів на нашій тимчасовій слідчій комісії ми розглядали звернення від підприємців і від громадян стосовно порушень містобудівного законодавства. Тисячі разів в різних містах і селах нашої України знаходяться незаконні забудови, які зростали як гриби протягом останнього десятиріччя. Мені здається, що саме сьогодні ми починаємо покладати край тому беззаконню, який творився в нашій країні. Цей законопроект дуже складний і дуже простий водночас. По-перше, всі учасники будівельного процесу, вся проектна документація, всі вихідні дані тепер будуть внесені в єдину електронну державну систему в сфері будівництва. І кожний учасник будівельного процесу, який буде працювати з документами, обов'язково в цій системі залишить свій електронний слід. Тобто завжди можна буде відслідкувати того, хто видав документи, хто їх підписав, і після цього отримає відповідну відповідальність. По-друге, органи місцевого самоврядування отримують дуже широкі, жорсткі повноваження стосовно реагування на незаконні самочинні будівництва. Для того, щоб знести те, що будується з порушенням законодавства, з порушенням цільового використання земельної ділянки чи з порушенням містобудівних умов та обмежень, органи місцевого самоврядування зможуть без суду заходити на такі об'єкти і зносити. Також третім етапом нашої реформи це буде третій законопроект, який ми очікуємо вже на реєстрацію в липні місяці, і він стосується підвищеної відповідальності кримінальної, майнової та адміністративної для всіх учасників. Дякую. Будь ласка, до слова запрошується голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Клочко Андрій Андрійович.
Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, шановні колеги. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності, реєстраційний номер 5655, розглянуто на засідання комітету 30 червня 2021 року. Зазначений законопроект має на меті забезпечити реалізацію реформи державного регулювання у сфері містобудівної діяльності, яку ініціював президент України. Тому його прийняття є вкрай важливим для врегулювання цієї сфери, покращення інвестиційного клімату та для розвитку будівництва в цілому. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України висловило деякі зауваження, але вони можуть бути усунені між першим і другим читанням. За результатами всебічного обговорення комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді України даний проєкт за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Комітет також вирішив звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України про необхідність внесення пропозицій і поправок щодо виправлень, уточнень, усунення помилок та або суперечностей у тексті законопроекту, інших структурних частин законопроекту, інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідатимуть предмету правового регулювання законопроекту. Шановні колеги, я щиро вас прошу підтримати даний законопроект. Це дуже важлива реформа, про яку ми всі з вами довго говоримо, і це дуже важливо саме прийняти його в першому читанні, і до другого читання ми його разом з вами допрацюємо. Прошу підтримати і проголосувати «за». Дякую. Будь ласка, запишіться: два «за», два «проти» на виступи від депутатських фракцій та груп. Устінова Олександра Юріївна, Лозинський Роман Михайлович. Шановні колеги, дорогі українці, нарешті будемо розбивати черговий гордій вузол корупції. Кожного разу, коли я приїжджаю на Львівщину, кожного разу, коли ми з колегами працюємо в округах, працюємо з людьми, серед здебільшого переважної більшості проблем, особливо в історичних містах, ми чуємо про проблеми з незаконними забудовами. Ми чуємо про проблеми, коли будинки ростуть як гриби, формується гетто, немає каналізації, немає паркових місць, немає садків, немає шкіл. Зате утворюються величезні квартали на корупційні гроші з корупційними домовленостями. Сьогодні ми говоримо про ДАБІ, один з тих органів, який є символом цієї корупції. Але я би хотів, щоб ми говорили не тільки про будівельників, але говорили і про права людей. Дуже важливо займатися змінами в містобудуванні комплексно і дуже важливо покроково вирішувати ці проблеми. Саме тому сьогодні ми підтримуємо перший такий міцний крок до цієї реформи і до цих змін. Ми підтримуємо в першому читанні цей законопроект, тому що ми маємо забути про таке явище, як незаконні забудови. Ми повинні забути про таке явище, як рішення питань в будівництві, тому що коли сьогодні забудовники вирішують свої питання, то завтра вони мають відбивати ці кошти. Коли завтра вони відбувають ці кошти, то замість скверів під вікнами, замість парків і замість того, щоб мати комфортну якість життя, ми маємо гетто і ми маємо незаконні забудови. Давайте будемо боротися проти цього ганебного явища разом. Сьогодні ми підтримуємо, а до другого читання разом з всіма середовищами, борцями проти незаконних забудов, доопрацюємо деякі технічні деталі. Дякую. Слово надається народному депутату Тарасу Івановичу Батенко, партія «За майбутнє», будь ласка. Рудик Сергій Ярославович, будь ласка. Шановні друзі, як все добре в цьому законопроєкті розповіли автори і представники профільного комітету. Я теж вважаю, що ця реформа дуже важлива і цей законопроєкт заслуговує на увагу, нашу підтримку. Але ми не можемо не зважати на ті недоліки, які нам треба зняти
до другого читання. Наша аналітична група нарахувала мінімум 8 суттєвих зауважень до цього законопроекту. Почну з першого. Вимоги до створення містобудівної палати. Там незрозуміло, 30 цих членів, а ми їх порахували, що при певних невизначеностях, які є в цьому законопроекті, їх може бути аж цілих 33, так і те, що різні представники від різних установ можуть мати диспропорцію своєму представництву. Другий пункт, на який я хотів би звернути увагу, виглядає дискусійною пропозиція впровадження принципу альтернативності, коли замовник будівництва може звернутися до кого захоче за експертизою державною, або до державної установи, державної інспекції, або до органу місцевого самоврядування. Дуже виглядає, що це потенційний корупційний ризик, а не альтернативність. Там, де є хвости чи лапа, туди він і йде. Нам не треба ізначально створювати такі потенційні лазейки. Законопроектом пропонується вилучити зі змісту державного регулювання у сфері містобудування і питання планування території, як на загальнодержавному, так і на місцевому рівні. Це що? Це додасть нам прогнозованості в будівництві міст і сіл, особливо агломерацій? І останнє, товариство, не можна зобов'язувати органи місцевого самоврядування, особливо сільські ради, обов'язково мати виконавчі органи з питань архітектури і будівництва. А якщо в них немає потреби, для чого їм створювати? Тим більше, що держава не дає Павлюк Максим Васильович. Алексійчук, включіть мікрофон. Доброго дня, колеги. Насправді ми сьогодні розглядаємо революційний законопроект стосовно реформи ДАБІ. Законопроект, який справді покликаний вирішити ту проблему, яка довгі-довгі роки змушувала будівельну галузь просто або ховатися, або платити величезні побори. На сьогодні це законопроект, який пройшов велику кількість робочих груп, куди були залучені органи місцевого самоврядування через Асоціацію міст України, куди були залучені будівельники, куди були залучені профільні спеціалісти, депутати профільного комітету і Міністерства розвитку громад і територій. Це спільний законопроект, який покликаний справді навести лад в будівельній галузі, який покликаний справді почати цю новітню історію в сфері містобудування і вивести її на окремий рівень, де всі будуть розуміти, яким чином подавати документи, яким чином отримувати кількома натисками кнопки в додатку «Дія» дозвіл на початок будівельних робіт. Як здати дані роботи, як здати завершене будівництво. Тому величезне прохання, колеги, підтримати цей законопроект, долучитися в разі потреби до його зміни або під поправок між першим і другим читанням і отримати справді революційну зміну в сфері державного будівельного контролю. Дякую. Дякую. Переходимо до голосування. Хто ще? Бакунець з мотивів. Після цього переходимо до голосування. Бакунець Павло Андрійович. Павло Бакунець, Львівщина, депутатська група «Довіра». Протягом останніх років я десятки, сотні разів чув, як люди чи підприємства, котрі хочуть будувати, а тобто розвивати наші громади чи країну, будувати, чи це завод, чи це магазин, чи це будинки, стикаються з найбільшою перепоною. Це з тим неправомірним, з тим надзвичайно неприємним дозволом на початок або завершення робіт. І саме цей законопроект дійсно є революційний, адже ви зможете отримувати свої дозволи автоматично, реєструючись в системі. Це для об'єктів СС1 категорії. Для все ж таки складніших об'єктів буде створено містобудівні ради. Цим ми надаємо ще більші повноваження органам місцевого самоврядування в містобудуванні і в контролі за містобудуванням. Саме цей законопроект почне велику реформу, яка зменшить корупцію в будівельній галузі. Тому закликаю всіх вас
проголосувати «за» і дати старт справжній, гарній, європейській реформі. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу з пропозицією комітету щодо врахування запропонованих уточнень при підготовці до другого читання згідно з першою частиною статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності реєстраційний номер 5655. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 309 рішення прийнято. Надійшла перерва про надійшла заява про перерву з заміною на виступ. Шахов Сергій Володимирович. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Шановні колеги, сьогодні в «Голосі країни» надрукований звіт тимчасової слідчої комісії, головою якої був Руслан Горбенко, який приймали участь 70% «Слуг народу», Сергій Вельможний, також Олександр Сухов допомагав, ну і, до речі, всі спеціалісти. Великий звіт. І його не зачитаєш одразу, але між рядків і взагалі написано. Є, ще раз, в Луганській області голова військово-цивільної адміністрації по вертикалі Офісу Президента, який грабує область, вбиває людей, спалив область на 40% лісів і досі грабує. Надійшли відомості і звіт сьогоднішніх волонтерів, військових про те, що в місті Кремінні я дуже люблю тих людей, які там проживають. Але я ненавиджу тих чиновників, які грабують. Подивіться, вони купили списаний будинок, барак за 6 мільйонів гривень, який коштував 500 тисяч гривень, стояв у Фейсбуці і у всіх газетах. Вони виділили 1,5 мільйона гривень на проєкт і 70 мільйонів гривень хочуть списати на 48 квартир. Кабмін виділяв військовим по 1 мільйон гривень. Вони хочуть купити за 70 мільйонів гривень невідомий барак, який знаходиться невідомо де і невідомо як. Коли був Давид Арахамія разом з групою «Слуг народу» в Луганщині, їх навіть не зустріли, не показали цей будинок, на який возив їх Максим Ткаченко. І сьогодні Гайдуй продовжує грабувати. Далі. Вони придумали якесь ядро для цирку за 300 мільйонів гривень. В той момент, коли не зроблена система ЖКХ, зруйнована, криші течуть, видно сонце дітям і капає на голову малятам вода, підвали воняють, теплові шви сьогодні не зроблені, ліфтове господарство зруйноване, повністю жилищно-господарський комплекс зруйнований, ями як могили в області, вони списують сотнями мільйонів гривень, а це виливається в мільярди. І це обличчя сьогодні, я не знаю, чи дійшов цей звіт до президента, чи ні, але вважаю, що стіна стоїть в офісі, і сьогодні не тільки не бачать і не чують нас з вами. 319 народних депутатів проголосували за цей звіт. І хтось повинен понести відповідальність. Я звертаюся до генерального прокурора Венедіктової. Я звертаюся до міністра МВС Авакова. Я звертаюся до всіх антикорупційних органів негайно взяти і розслідувати. Місяць минув, бородавка сидить в кріслі, ніхто не може її туди видірнути. Він що сьогодні? Керує країною чи що? Скажіть, будь ласка. Хто буде відповідати за смерті людей? Сьогодні військові сидять в окопах для того, що хтось з гидота грабує державу. Дякую. Вважаю, що президент почує сьогодні і звіт «Голос України». Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Ткаченко. Прізвище звучало? Ткаченко. Максим Миколайович. Репліка.
Шановні колеги, я вже про це казав неодноразово, але, як кажуть, вже другий рік закінчується нашої роботи у Раді, і другий рік закінчується, йде другий рік, коли дійсно оті керівники, про яких зараз Шахов, депутат не з нашої фракції, але для мене, коли мова йде про Луганщину, немає депутатів з інших фракцій або там опозиції і так далі. Все те, що зараз сказав Шахов, це дійсно правда. І людей зжигають в області, нікого не наказали, всі працюють, як працювали, корупція процвітає. Ну, фамілію не буду того чиновника, який просто грабує Луганську область. Я вже мабуть, вся рада вже знає наїзусть, і мені вже навіть неудобно називати піарем його. Здається таке, що ми його піарем за счет нашої роботи. Тому все підтверджую, на Луганщині дуже погані справи, на жаль. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це проект закону про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо зарахування окремих адміністративних зборів за державну реєстрацію у сфері містобудівної діяльності. Реєстраційні номери 5656 та 5656-1. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 258. До слова запрошується Шуляк Олена Олексіївна. Без обговорення? Ні. Дві фракції. Ну, колеги, ви спочатку спитайте, а потім кричіть. Шуляк. Законопроект 5656 є додатковим до основного 5655, передбачає внесення змін до бюджетного кодексу стосовно розподілення адміністративного збору, який буде збиратися при реєстрації державними реєстраторами права на виконання будівельних та підготовчих робіт. Пропонується надходження від адміністративного збору розподілити на дві частини: 70% зараховувати до місцевих бюджетів, 30% до державного бюджету і використовувати їх для того, щоб підтримувати вже розроблену і діючу електронну систему в сфері будівництва. Прошу підтримати. До слова запрошується народний депутат України Гнатенко Валерій Сергійович. До слова запрошується голова підкомітету Комітету з питань бюджету Кузбит Юрій Михайлович. Шановний Дмитро Олександрович, шановні народні депутати і запрошені. Комітет з питань бюджету на засіданні 30 червня розглянув проект закону 5656 та альтернативний до нього законопроект 5656-1 про зарахування до державного та місцевого бюджетів адміністративного збору за державну реєстрацію у сфері містобудівної діяльності. Відмінності між законопроектами, як було щойно представлено, лише у визначенні пропорції зарахування такого збору до бюджетів, тому що до них у висновку комітету висловлені типові зауваження. Зокрема, у законопроектах не врегульоване питання зарахування збору за державну реєстрацію, що здійснюється посадовими особами центрального органу виконавчої влади, таким, що зумовлює правову невизначеність, визнано положення про плату еквівалентну збору, що стягується нотаріусами. Крім того, підкреслюється про відсутність обґрунтувань щодо реальної потреби на забезпечення функціонування єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, а відтак про неможливість належної оцінки пропорції розподілу відповідного збору. Мінфін при цьому звертає увагу на втрати надходжень загального фонду місцевих бюджетів від збору за державну реєстрацію, що здійснюється органами місцевого самоврядування. Відтак, за наслідками розгляду комітет ухвалив таке рішення: рекомендувати Верховній Раді законопроекти 5656 і 5656-1 включити до порядку денного 5-ї сесії Верховної Ради України та за результатами розгляду у першому читанні прийняти за основу законопроект 5656, доручивши комітету доопрацювати зазначений законопроект та внести його на розгляд Верховної Ради у другому читанні. Прошу підтримати, колеги, дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, запишіться: два – за, два – проти, на виступи депутатських фракцій та груп. Алексійчук
Олександр Васильович. З місця включіть мікрофон. Олександр Олексійчук, 154 виборчий округ, Рівненщина. Друзі, повторюю ще раз, що законопроект, напрацьований спільно комітетом і Міністерством розвитку громади і територій, дійсно покликаний змінити ту ситуацію, ганебну ситуацію, яка впродовж багатьох років існувала на будівельному ринку, і врешті-решт внормувати на законодавчому рівні відповідальність тих людей, відповідальність між органами місцевого самоврядування, відповідальність між новою структурою ДІАМ, відповідальність між третіми особами, які будуть мати можливість контролювати будівельну галузь на ринку в частині отримання дозволів та контролю на ринку будівельної сфери. Тому прохання підтримати цей законопроект і врешті-решт дати старт такої очікуваної реформи Державної архітектурної будівельної інспекції і взагалі будівельної галузі України. Дякую. Лозинський Роман Михайлович. Шановні колеги, от коли запитати людей, що відбувається в сфері будівництва, то відповідь буде, що гірше вже нікуди. І це вам скажуть всі сторони. Це вам скажуть люди, які бачать, як в них виростають під вікнами незаконні забудови. І це вам скажуть ті люди, які хочуть чесно вести свій бізнес. І незалежно від своїх обсягів завжди стикаються з тим, що треба прийти і заносити. Так от, цей законопроект, він, звісно, разом з попереднім ці питання вирішує. Ми ще раз наголошуємо, що в першому читанні ми підтримували. Цей ми теж законопроект підтримувати будемо. Але я наголошую на комплексному вирішенні питань і проблем містобудування. А воно полягає також і в пам'яткоохоронній сфері. І зараз створена робоча група. І є ряд законопроєктів, до яких є вже більше пропозицій і зауважень, ніж норм в цих законопроєктах. Я закликаю всіх, борючись з проблемами і намагаючись знайти рішення цих проблем, не створювати нові проблеми. Я разом з представниками Львівщини, з цією робочою групою, яка була на базі Львівської обласної державної адміністрації, закликаю врахувати ці пропозиції і разом з пам'яткоохоронною спадщиною відвоювати місця для комфортного проживання наших громадян. Аби при будівництві враховувалася інфраструктура соціальна, аби ми бачили разом з новими будівництвами садки, аби ми бачили з новими будинками школи, аби ми бачили з новими будинками паркомісця і найважливіше – мережі, каналізація та інші, аби потім на цих будинках не було соціальних криз, як ми це бачили раніше. На цьому етапі ми підтримуємо цей законопроект. Я наголошую, що рішення потрібно шукати також комплексне. Дякую. Констанкевич, Рудик Сергій Ярославович. Ідея законопроекту, тим більше, що він є похідним від того, який ми щойно прийняли, підтримується, в тому числі нашою депутатською групою. Мені, якщо чесно, більше подобається пропорція 10/90, як це є в альтернативному законопроекту, тому що, на мою думку, 30% всіх надходжень віддати тільки на підтримку електронного цього реєстру, мені здається, це трошки перебор. Все-таки основні функції будуть за виконавчими органами місцевих рад, і весь тягар цієї відповідальності лягає на них. Але для початку можна почати з цього. Але ця історія не вирішує головної проблеми, яка на сьогоднішній день є в системі погоджень і адміністрування дозволів в сфері будівництва. Хабарництва. Загальновідомо, що реально за погодження дозволу на будівництво в великих містах беруть зовсім інші статки і йдуть вони зовсім в інші місця. При багатьох міністерствах органів кажуть, фахівці існують так звані бек-офіси. І кажуть, що ціни доходять до неймовірних, що беруть там $15 в Києві, беруть в обласних центрах великі по $10 за метр. За метр. Тому, шановні правоохоронці, вам би попрацювати з цією частиною тіньового так званого бізнесу,
Бо ми можемо стільки завгодно говорити, що халва, але солодше будівельникам в роті не буде. Тільки після того, як ми наведемо лад в усіх сферах, в тому числі кримінальних, нам вдасться зробити і бізнес в цій сфері, і містобудівну діяльність, і головне – надання послуг для людей якісною, європейською. Ми голосуємо за і закликаємо зал підтримати нас в першому читанні. Соболєв Сергій Владиславович. Соболєв, фракція «Батьківщина». Без сумніву, фракція «Батьківщина» підтримає ідею максимальної передачі коштів від цих послуг в місцеві бюджети. І якщо зараз, я так розумію, зал готовий на пропорцію 70 на 30, без сумніву, якщо вона буде 90 на 10, ми це підтримаємо. Але питання трошки в іншому. Можливо, міністр Чернишов з Мінрегіонбуду – це один з небагатьох міністрів, який вирішив максимально побороти корупцію, передавши функції міністерства і розпорошивши їх між різноманітними структурами. Він, можливо, перший міністр, який пішов на такий серйозний крок. Але хотілося, щоб в другому читанні попередній законопроект не став таким, де разом з водою ми виплеснемо дитину. І державний контроль за такими речами буде знищений повністю. І друга частина. Ми не можемо надавати такі функції містам, які не ухвалили плани генерального розвитку міст. Без цього така функція перетвориться в фікцію. Бо будуть надавати можливість забудовникам на місці парків, на місці, де повинні будувати школи, дитячі садочки, там будуть зростати багатоповерхівки. Тому це і будуть наші поправки до другого читання. А цей законопроект ми без сумніву підтримаємо, і ми вважаємо, що місцеве самоврядування повинно мати закріплені відсотки, які потім неможливо буде змінити ні указами президента, ні рішеннями уряду. Це повинно бути законом і в бюджетному кодексі. Ми будемо голосувати «за». Всі бажаючі виступили? Шахов Сергій Володимирович. З місця включіть, будь ласка, мікрофон. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». З нагоди того, що зараз міністр реінтеграції присутній в залі, я звертаюся саме і до нього, зібрати робочу групу навіть з нашого екологічного комітету. Я є сьогодні головою підкомітету саме також по Донбасу. І виїхати на Луганщину, подивитися, як будуються об'єкти. Знаєте, ми говоримо, будемо генеральні плани робити чи ні. Зараз виділяється на школу в Євсюгі 68 мільйонів гривень. Це дуже добре. Але подивіться, як її роблять. Хто сьогодні робить цю школу, хто виграв тендери, як робиться підлога дерев'яна. Коли ставлять вікна, щелепи в два пальці. Скажіть, будь ласка, хто буде відповідати за таку роботу? Далі, 120 мільйонів гривень виділили на два тролейбуса. Теж добре, від Сєвєродонецька до Лисичанська їхати на потяг. Але хто буде їздити в цьому потязі, коли пенсіонери отримують 1500 гривень і не можуть сьогодні купити собі хліба та пігулок? Коли розвалена вся інфраструктура, хто буде відповідати за розтрату ці гроші? Тому вимагаю... Дякую. Всі бажаючі виступили? Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування окремих адміністративних зборів за державну реєстрацію у сфері містобудівної діяльності. Реєстраційний номер 5656. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 325. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це проект закону про корінні народи України, реєстраційний номер 5506. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати.
За-277. До слова запрошується віце-прем'єр-міністр України, міністр з реінтеграції тимчасово окупованих територій Резніков Олексій Юрійович. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, на ваш розгляд пропонується справді історичний документ. Поняття «корінний народ» з'явилося в Конституції України ще 25 років тому, але не було розкрито. І четверть століття протягом цілого життя покоління точилися дискусії. Сьогодні є можливість перегорнути цю сторінку і відкрити нову. У законопроєкті, який вніс президент України, пропонуються наступні речі. Розкрити поняття «корінний народ», встановити, що корінними народами України, які сформувались на території Криму, є кримські татари, караїми та кримчаки. Визначити перелік основоположних, культурних, інших прав корінних народів, а також статус їх представницьких органів. Цей документ є консенсусним, і це є фундамент, який збудовано на принципах ООН у відповідності з міжнародною практикою, але з урахуванням особливостей України. Він дозволить зосередитись на конкретних заходах і гарантують збереження самобутності та забезпечить сталий розвиток корінних народів. Шановні народні депутати, цей закон є доленосним для людей, більшість яких знаходиться під тиском окупантів, і їх небагато. Але немає в світі іншої держави, яка може боротися за них. Немає іншої влади, яка здатна забезпечити продовження їхньої історії. Ми можемо дати сигнал, який поверне надію багатьом, а в підсумку сприятиме повернення Криму та Севастополя. Сподіваюсь, що цей законопроект підтримують усі фракції, представники яких неодноразово висловлювалися в підтримку кримсько-татарського народу, українців, також інших громадян на тимчасово окупованих територіях. Я вдячний всім комітетам і прошу підтримати в редакції комітетів за основу та в цілому, як з відповідними правками, які зазначені в рішеннях комітетів. Дякую. Готовий відповісти на запитання. До слова запрошується голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіці Крим, місті Севастополі, національних меншин і міжнаціональних відносин. Лубінець Дмитро Валерійович. Шановна президія, шановні народні депутати, громадяни України. 16 червня комітет розглянув на своєму засіданні проект закону України про корінні народи України, реєстраційний номер 5506, поданий президентом України та визначений ним як невідкладний для позачергового розгляду Верховної Ради України. Шановні народні депутати, це дійсно історичний документ, до якого йшли багато десятиліть вже. І ми на комітеті, розглянувши цей законопроект, ми прийняли рішення пропонувати Верховній Раді проголосувати його за основу та в цілому з техніко-юридичними правками нашого комітету. Їх небагато, вони технічні, вони були нами зазначеними під час засідання нашого комітету, тому це ми можемо зробити. Також звертаю вашу увагу, що Головне науково-експертне управління у своєму висновку підтримує пропозицію щодо законодавчого врегулювання прав корінних народів України та висловлює зауваження до положень законопроекту. Якраз на підставі цих зауважень ми зробили техніко-юридичні висновки під час засідання нашого комітету. Тому і тут ГНЕУ ми повністю виконуємо їх пропозиції. Також цей законопроект був розглянутий на низці комітетів Верховної Ради України. Всі комітети підтримують прийняття даного законопроекту. Також деякі комітети, саме Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, також пропонує прийняти даний законопроект за основу та в цілому. Я не буду перелічувати всі громадські організації, правозахисників, міжнародних експертів. Всі підтримують те, що подібний законопроект повинен був бути давно прийнятий і внесений в чинне законодавство України. Прошу всіх проголосувати і сьогодні прийняти цей історичний документ. Дякую. Дякую. Будь ласка, запишіться: два за, два проти на виступи від депутатських фракцій та груп. Устінова Олександра Юріївна. Умєрову передайте слово, будь ласка, Рустему. Рустем Енверович Умєров.
Дорогі колеги, це дійсно історичний момент, коли два тижні в Росії кажуть, що у нас є закон про корінні народи в Україні. Його кожного дня розказують 24 години. Я хочу ще раз вам нагадати, що усі країни, де є корінні народи, як правило, мають такий закон. Ми приводимо законодавство України у відповідність до міжнародного законодавства, у тому числі нормативних актів ООН. Конституція України чітко розділяє поняття «корінні народи» та «національні меншини». Конституція каже, і права корінних народів і нацменшин визначаються законами України. Проте закон про національні меншини в Україні є, його ухвалили майже 30 років тому, а закон про корінні народи 30 років його не було. Тому сьогодні дуже історичний момент, ми 30 років чекали на цього. Як людина, яка приїхала в віці 9 років, от мені вже 39 років, от 30 років ми і чекаємо його. Тому, будь ласка, дорогі друзі, чекаємо на вашої підтримки. Дякую. Мокан Василь Іванович. Прошу передати слово Віталію Безгіну. Безгін Віталій Юрійович. Дякую, колеги. Знаєте, коли я був маленький, власне, і вчився в школі в Криму, був такий момент, що в парку біля моєї школи відкрили пам'ятник жертвам депортації кримських татар. Дуже сумно і соромно зараз визначати той факт, що це тоді не викликало емоцій ані в нас, дітей, ані безпосередньо в старшого покоління. Чому так було? Тому що радянська та російська пропаганда робила свою справу, і з одного боку вони пропонували себе як братський народ, а з іншого боку намагалися стравлювати всіх, хто мешкав на території Криму. Я думаю, що в тому числі це зіграло з нами злий жарт, і цей розподіл на правильних і неправильних в тому числі зіграв свою роль під час подій сумнозвісних 2014 року. Тому що в Україні не було безпосередньо ані мовної, ані культурної, ані історичної, ані політики щодо корінних народів в Криму. Власне, цей законопроект мав би бути ухвалений ще 10-20 років назад, тому що є відповідні резолюції ООН, відповідна позиція Парламентської асамблеї Ради Європи, але чомусь не вистачало політичної волі, ми вдавалися до маніпуляцій, хоча він робить банальні речі. Він визначає кримських татар, караїмів та кримчаків як корінний народ. Він допомагає захистити їх мовні, культурні та інші традиції. Він допомагає їх органам отримувати державне фінансування і допомогу з донорських структур. Цей законопроект – це наша данина, і це те, що має почати розпочати, власне, повернення Криму, його інтеграції, стати вагомим першим кроком в плані дій Кримської платформи. Тому я прошу всіх підтримати даний законопроект, підтримати позицію профільного комітету і голосувати за основу та в цілому. Дякую. Ніколаєнко Андрій Іванович. Крулько Іван Іванович. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Ну, я переконаний в тому, що цей законопроект про корінні народи об'єднає сесійну залу, і ми, як «Батьківщина», будемо його підтримувати. Цей законопроект є надзвичайно важливий, в першу чергу, і символічним. Оскільки ми чудово розуміємо, що ні кримські татари, ні караїми, ні кримчаки в окупованому російськими військами Криму не мають жодних можливостей для розвитку своєї національної культури, своєї мови. Кожна імперія, а Російська Федерація такою імперією є і завжди буде залишатися, поки буде існувати, знищувала якраз корінні народи. Тому що на їхнє переконання корінні народи – це є загроза для імперії. Саме тому ми, українці, на своїй історії знаємо і пережили не одну депортацію, коли сотні тисяч українців виселялися в Сибір тільки заради того, щоб заповнити виселені від українців землі іншими. Коли кримські татари стали жертвою депортації і були виселені із своєї національної землі з Криму, тільки заради того, щоб туди завести тисячі і тисячі росіян і таким чином змінити генофонд
Кримського півострову. Саме через це для нас є надзвичайно важливо навіть в цих умовах, але підтримувати кримсько-татарську національну меншину, розвивати мову караїмську, кримчацьку і кримсько-татарську. І пам'ятати, що рано чи пізно, але Крим повернеться додому, повернеться до України. Ми відновимо територіальну цілісність на всій території України і в Криму, і в Донбасі. І кожен корінний народ, який проживає на території України, знатиме, що він зможе розвиватися тільки в незалежній українській державі, яка є демократичною. Ми будемо голосувати за цей законопроект. Дякую. Геращенко Ірина Володимирівна. Прошу передати слово лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву. Мустафа Джемілєв. Шановний голово, шановні народні депутати, як відомо, і про це вже говорив наш віце-прем'єр, згідно зі статтею 11 Конституції України, держава сприяє розвитковій етнічній, культурної, мовної, релігіозної самобутності корінних народів і національних меншин України. Однак дефініції терміна «корінні народи», тобто роз'яснення того, які народи і за якими ознаками вони підпадають під термін «корінні народи», не було. Причин тут декілька. В тому числі тут і опір більшості складу попередніх каденцій прийняттю на цю тему відповідних правових актів. Та й сам термін «корінні народи України» в 1996 році, як це добре пам'ятаю, був введений в Конституцію після подолання досить сильного опору комуністичних, прорадянських і проросійських сил в складі тодішнього парламенту. Про права корінних народів стало можливим говорити лише після Революції Гідності в 2014 році. І першим таким актом стала постанова Верховної Ради від 20 березня 2014 року під назвою «Про заяву Верховної Ради України стосовно гарантії прав кримськотатарського народу в складі української держави». Розглядаємо сьогодні законопроект, розроблений з участю багатьох фахівців в галузі конституційного права, національних правозахисних організацій, поданий Верховною Радою президентом України. Він відповідає європейським стандартам в галузі прав людини і вимагає вимогам Декларації прав народів ООН про права корінних народів, до якої Україна приєдналась в 2014 році. Нагадую, що про прийняття цього закону говориться і в резолюції Європарламенту від 11 лютого 2021 року. Дякую. Урбанський Анатолій Ігорович. З мотивів. Після цього Бакунець, після цього переходимо до голосування. Доброго дня, шановні колеги, шановний Дмитро Олександрович. Безумовно, ми сьогодні будемо розглядати дуже важливий закон, до котрого українці кримсько-татарського походження йшли довгих 30 років. З чим ми всі вас вітаємо. Але, як я розумію, сьогодні цей закон буде прийнятий за основу і в цілому, тому, на превеликий жаль, у нас не буде можливості надати своїх пропозицій. Тому звертаюся сьогодні з цієї трибуни високої до голови профільного комітету Дмитра Валерійовича Лубінця, від себе, від пана Кісе і, головне, від всіх українців гагаузького походження, опираючись уже на новий закон, зробити все можливе, щоб і голоса наших українців гагаузького походження були чути. Бо вони цього гідні. Дякую. Бакунець Павло Андрійович. Ми живемо в вільній, демократичній європейській країні, де найбільша цінність – це людина. І це нас відрізняє від наших сусідів, де режим – це головне, а людина – це ніщо. Разом з нами в нашій демократичній, вільній європейській країні проживають три корінних народи, які не мають своєї державності. Це кримські татари, це караїми і кримчаки. Завдяки агресору
вони втратили ще й свій рідний дім – Кримський півострів. Та цю, попри це, я переконаний, на скорому часі вони і це відновлять. А сьогодні цим законопроектом ми, власне, підкреслюємо нашу демократичність і толерантність, котра панує і пануватиме в вільній, незалежній, демократичній Україні. Прошу голосувати «за». Переходимо до голосування. Ставлю на голосування. Пропозиція комітету за основу і в цілому. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту Закону про корінні народи України реєстраційний номер 5506. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За – 331. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними правками проект Закону про корінні народи України реєстраційний номер 5506. Прошу підтримати та проголосувати. За – 325. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціям. «Слуга народу» – 226, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 25, «Батьківщина» – 19, «Партія «За майбутнє» – 18, «Голос» – 15, «Довіра» – 13, «Позафракційні» – 9. Наступне питання порядку денного – це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування податків і зборів на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Реєстраційний номер 5501. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За – 282. Рішення прийнято. До слова запрошується народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань фінансової, податкової та митної політики Желізняк Ярослав Іванович. 4 хвилини від авторів і від комітету, правильно? 4 хвилини дайте. Шановні колеги, по-перше, дякую за те, що тільки що конституційною більшістю ми проголосували важливий законопроект для України і для кримсько-татарського народу, і для всіх інших. Дякую вам. Зараз ми розглядаємо не менш важливі закони. У мене тут написана промова, але я хочу спочатку почати з особистої історії. Десь півроку тому мені зателефонував мій колега Рустем Умєров, якого ми щиро тільки що підтримали, і попросив зробити ще одну річ, яка потрібна для того, щоб 23 серпня цього року Україна була достойно представлена на Кримській платформі. Так сталося, що 7 років у нас є окупований Крим. І так сталося, що 7 років у нас є політичний, юридичний і економічний оксюмерон під назвою «Вільна економічна зона Крим». Це погано. Це те, що дуже часто не дає нам можливість на міжнародній арені чітко, дуже просто пояснювати, що Крим – це окупована територія, окупована країна-агресора. І, на жаль, досі в законодавстві це питання визначено як вільна економічна зона. І саме тому сьогоднішніми законами, які я маю зараз честь представляти вам, і які будуть далі йти по переліку, ми нарешті скасовуємо таке поняття, як вільна економічна зона. І говоримо про те, що це окупована територія України. Чому це важливо? Тому що це дасть можливість людям, які там залишились, отримати допомогу від України. Тому що це дасть можливість нам заблокувати будь-який перелік товарів, які постачаються в обхід української території через Крим. Тому що це дасть можливість нам завершити нотаріальні справи, десь оформити спадщину, а комусь отримати українську пенсію. Тим, хто залишився вірним Україні і точно не хоче приймати
громадянства країни-окупанта. Шановні колеги, я розумію, що де-факто ми вже давно визнали цей факт. Але, на жаль, де-юре у нас досі залишається поняття як вільна економічна зона Крим. Я дуже прошу вас підтримати думку щонайменш двох комітетів – Комітету податкової політики і Комітету економічної політики. Всіх тих десятків авторів від кожної фракції та групи, які разом з нами внесли цей законопроект. І сьогодні також синхронно, в консенсусі, як ми тільки що проголосували закон про корінні народи, підтримати скасування вільної економічної зони Криму. Нам потрібно зробити багато роботи. І потрібно точно не забувати про питання Криму на кожному міжнародному саміті. Вимагати посилення санкцій, вимагати повернення цього питання у верх порядку денного. І сьогодні своїм рішенням по цьому законопроекту і по іншим двом ми робимо один із кроків, який точно спрямований на те, щоб Україна була цілісною і для того, щоб ми повертали кожен сантиметр наших окупованих територій. Я вдячний всім, хто долучився до цієї роботи. Це робота всього парламенту, як, я впевнений, буде робота на Кримській платформі. І саме тому я прошу вас всіх підтримати рішення нашого комітету і проголосувати цей законопроект не просто за основу, а за основу так в цілому. Сподіваюсь, конституційною більшістю. Дякую. Дякую. Будь ласка, запишіться: два – за, два – проти на виступи від депутатських фракцій та груп. Стефанішина Ольга Анатоліївна. Прошу передати слово Сергію Рахманіну. Рахманін Сергій Іванович. Шановні друзі, сьогодні дуже важливий день. Сьогодні насправді день відновлення історичної справедливості по цілій низці питань. Починаючи від того, що ми відновили історичну справедливість і повернули історичну назву місту Нью-Йорк, закінчуючи тим, що ми щойно ухвалили справді історичне рішення і відновили історичну справедливість щодо кримських татар. Щодо тих, хто в окупованому Криму є нашим ДАПом, незламним, мужнім, який надає нам підстави вважати, що Крим є, буде і залишиться українським. І від нас зараз залежить, чи відновимо ми історичну справедливість, ще одному дуже важливому питанні. Друзі, не можна бути наполовину вагітним, особливо, коли йдеться про політику, особливо про політику під час війни. Не можна говорити «Крим наш» і одночасно позбавляти права резидентів українських громадян Криму і Севастополя. Неможливо закликати Захід посилювати санкції щодо Росії і одночасно узаконювати торгівлю з окупантом. Неможливо говорити про те, що ми воюємо з Росією і фактично допомагати Росії утримувати окупаційні війська і окупаційні адміністрації. Політика, крім всього іншого, це і право, і можливість, і необхідність виправляти власні помилки. І сьогодні у нас історичний шанс виправити історичну помилку. Я нагадаю для тих, хто не знає, чи для тих, хто забув, що тільки за перший рік існування так званої фейкової вільної економічної зони Крим з України туди потрапило на мільярд доларів товарів, які дозволили Росії заощадити гроші на утримання окупаційних військ. У нас немає іншого варіанту, у нас немає іншого вибору, як зробити ще один крок до відновлення історичної справедливості. Скасувати фейкову зону, вільну економічну зону Крим, і зробити наступні кроки. Зробити так, щоб олігархи не заробляли мільйони на крові, війні і окупації. Закликаю всіх голосувати за скасування. Гончаренко Олексій Олексійович. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Надзвичайно щасливий. Рівно 5 років тому ми провели поки що єдині в Верховній Раді парламентські слухання щодо питання деокупації Криму. І з тих пір жодних слухань не було.
І, на жаль, ця Верховна Рада ще жодних парламентських слухань щодо деокупації Криму не провела. Я думаю, що це треба виправляти терміново. І ось тоді на тих слуханнях, які були ініційовані міжфракційним депутатським об'єднанням «Крим», яке я мав честь очолювати в минулому скликанні Верховної Ради, однією з рекомендацій було прийняття закону про корінні народи, і я щасливий сьогодні, що цей закон прийнятий. Другою – це питання про відміну закону про вільну економічну зону «Крим». І я радію тому, що зараз, я впевнений, ми з вами це зробимо. Але такі рішення мають бути дійсно над частиною системного підходу держави, а не якоюсь, як знаєте, кажуть, Фількіної грамоти. До речі, про Філю. Філіп Кіркоров, який виступає на концерті щодо повернення Криму в рідну гавань на річницю в Москві, чомусь йому ми спочатку забороняємо в'їзд в Україну, а потім кажемо, то будь ласка, заїжджай сюди. Це що? Що ми робимо? Я думаю, що наша позиція має бути абсолютно послідовною. І ті, хто вітають анексію Криму, і ті, хто допомагають анексії Криму, чим би вони не займалися, чи вони співають там в пір'ях, чи вони возять туди товари, чи вони будують туди мости, вони мають нести відповідальність. І якщо Україна не може впоратись, вибачте, з Бідросовичем, як ми будемо боротися з Володимиром Володимировичем? Тому я запрошую всіх нас провести парламентські слухання щодо Криму і кожен день проводити політику повернення Криму додому. А це означає бути жорсткими і послідовними. Крим – це Україна! Слово надається народному депутату Полякову Антону Едуардовичу, депутатська група «Партія «За майбутнє». Лубінець, будь ласка. Шановна президія, шановні народні депутати, громадяни України, я в першу чергу хотів би зробити ремарку на виступ нашого колеги Олексія Гончаренка з приводу непроведення парламентських слухань щодо питання деокупації Криму. Такі слухання були заплановані і вони стояли в графіку проведення парламентських слухань в Верховній Раді. Але, на жаль, у нас з'явилась пандемія COVID. Але ми провели комітетські слухання, де визнали абсолютно правильним ідею відміни вільної економічної зони Крим. Причому на засіданні нашого комітету ми неодноразово підіймали це питання щодо розробки подібних законопроєктів. Тому депутатська група «Партія «За майбутнє» буде голосувати за основний законопроєкт. Також ми закликаємо голосувати за наступний законопроєкт, який є пов'язаний якраз про відміну вільної економічної зони Крим. Ми абсолютно розуміємо, що попередній парламент, коли приймав це рішення, виходив з того, що це є громадяни України, які залишились і проживають на анексованій території Крим, але фактично ці норми забезпечили таким чином, що вони почали платити податки більше. Отже, це стало абсолютно дискримінаційне по відношенню до них, хоча вони як і були, так і є громадянами України. Тому, безумовно, логіка прийняття цих законопроєктів пов'язаних є. Ми закликаємо всіх народних депутатів, як от перед цим ми проголосували за корінні народи. Це є показник, як ми відносимося до нашої території, Автономної Республіки Крим. Також і за цей законопроєкт, і за наступний проголосувати конституційною більшістю, більше 300 голосів народних депутатів українського парламенту і показати всьому світу, що Україна – це є Крим і Крим – це є Україна. Цимбалюк Михайло Михайлович. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Прошу передати слово колезі по фракції Андрію Ніколаєнку. Ніколаєнко Андрій Іванович. Шановні колеги, однозначно цей законопроект і два наступні, які є пов'язаними, вирішують давно існуючу проблему, яка створює як соціальні проблеми для громадян, які залишились в тимчасово окупованому Криму, так і для економіки України, яка потерпає, і навпаки створюють певні плюси для економіки Росії, яка окупувала український Крим. Тому дещо дивною є лише логіка, що ми спочатку голосуємо податковий законопроект, потім основний, а потім митний.
Я впевнений, звичайно, що всі три закони будуть підтримані, і підтримані одноголосно, так, як вони були підтримані і на засіданні нашого комітету. Ці прогалини треба виправляти, і всі аргументи прозвучали. Ми маємо геополітично постійно нагадувати про те, що Крим – це є Україна, і робити все від нас залежне для того, щоб Крим повернувся назад під контроль своєї держави. А українці в Криму не відчували себе дискримінованими, в тому числі економічно, через існування фактично фейкової вільної економічної зони. Тому прошу підтримати, «Батьківщина» голосуватиме за. Дякую. Всі бажаючі виступили? Богуцька Єлизавета Петрівна, після цього Шахов. Колеги, справа в тому, що коли приймався цей закон, він приймався практично в 2014 році, він приймався практично після того, як в Росії було зареєстровано закон про таку саму вільну економічну зону в Криму. Різниця лише в тому, що російський приймався на 25 років, а український на 10 з пролонгацією, якщо це стане необхідним. Я зараз запрошую всіх приєднатися до того, щоб ми проголосували саме про скасування вільної економічної зони в Криму, тому що вільна економічна не може бути окупованою. Дуже-дуже прошу всіх проголосувати за цей закон. Шахов Сергій Володимирович. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Безумовно, група «Довіра» підтримує цей законопроект, але хотів би звернутися до вас, шановні колеги, і звернути увагу на Донбас, на мирну Україну Донецької та Луганської областей. Наша команда зареєструвала законопроект 2070 про вільні економічні зони, які могли би дати можливість сьогодні інвестору зайти до мирних частин Лугансько-Донецької областей на Донбас і розвивати, впливати на розвиток економіки, наповнювати бюджет України. Але, на жаль, вже як два роки цей законопроект лежить недоторканний з боку влади і навіть не розглядається в комітетах. Тому я вимагаю, як представник Донбасу, все ж таки пройти по комітетах з цим законопроектом, підтримати його і дати знову кров в Донбас розвитку економічного будівництва, розвитку підприємств, індустріальної бази і таким чином наповнити бюджет України, дати сьогодні можливість розвиватися Україні. Дякую. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію. Комітет рекомендує і за основу, і в цілому. Немає заперечень? Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування податків і зборів на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 327. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування податків і зборів на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя (реєстраційний номер 5501-д). Прошу підтримати та проголосувати. За 329. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Наступне питання порядку денного – це проект закону про внесення
проект закону про визнання таким, що втратив чинність, Закон України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України та право внесення змін до деяких законодавчих актів України (реєстраційний номер 5502). Ні, ну що голосуємо? Ну йдіть туди, домовтеся зі своїми колегами. Ну, голосуємо. Народний депутат України Умєров Рустем Енверович. Ставлю на голосування пропозицію. Зараз би пішли по повній. Ставлю на голосування пропозицію щодо розгляду цього питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 277 рішення прийнято. Народний депутат Умєров Рустем Енверович. По-перше, щиро дякую всіх депутатів, які голосували за закон про корінні народи. Дійсно історична подія. Щодо скасування УВЕС Крим. Перше і головне, ми прибираємо термін нерезидент. Тобто, якщо ви живете в Криму, ви вважаєтесь іноземцем. Тому цей закон потрібно теж скасувати. І з точки зору прав людини, це був дискримінаційний закон. Тому, будь ласка, дорогі колеги, потрібно це теж підтримати. Це теж потужний сигнал щодо окупованих територій і наших громадян, які там зараз проживають. Дякую. Ви не чуєте. Народний депутат України Ярослав Іванович Железняк. Я дуже коротко скажу. Шановні колеги, дякую, що ви підтримали минулий законопроект. Це продовження тої ж тематики – скасування вільної економічної зони Крим. Це дуже важливе питання, яке, я впевнений, набере не 325 голосів, а й більше. Дякую. До слова запрошується секретар комітету з питань економічного розвитку Рощишин Ярослав Іванович. Дайте 4 хвилини від авторів, а від комітету. Шановні голово, шановні народні депутати, запрошені. Комітет з питань економічного розвитку на засіданні 16 червня 2021 року розглянув проекти законів України про визнання таким, що втратив чинність закону України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, реєстраційний номер 5502, поданий народними депутатами Рустемом Умєровим та Ярославом Желізняком. Аналогічний за назвою законопроект, але альтернативний, за авторством Ярослава Желізняка за номером 5502-1. Метою законопроектів 5502, 5502-1, як зазначено в пояснювальних записках, є скасування режиму вільної економічної зони Крим на тимчасово окупованій території України та встановлення особливостей економічних відносин на тимчасово окупованій території з урахуванням обмежень, викликаних окупацією, та вимог міжнародних партнерів. Крім того, проектами законів пропонується унормувати порядок в'їзду осіб на тимчасово окуповану територію та виїзду з неї, закріпити право на безоплатну вторинну правову допомогу для громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, та забезпечити реалізацію права на спадкування для таких осіб. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України у висновках від 15 червня 2021 року висловлює зауваження до поданих законопроєктів. Під час обговорення народні депутати, члени комітету зазначили, що на сьогодні є необхідність прийняття відповідного закону, але не в поданій редакції. Тому запропоновано доопрацювати законопроекти 5502 та 5502-1 з урахуванням вимог частини 2 статті 110 Закону України про регламент Верховної Ради України, пунктів 1 і 2 частини 1 статті 12, пункту 1 частини 1 статті 15
Закону України про комітети Верховної Ради України та внести на розгляд Верховної Ради України доопрацьований законопроект. З огляду на вище зазначене, за результатами обговорення народні депутати України, члени комітету, керуючись частиною 2 статті 110 Закону України про регламент Верховної Ради України, прийняли рішення підтримати та подати на розгляд Верховної Ради України доопрацьований проект Закону України про визнання таким, що втратив чинність Закону України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, підготовлений народними депутатами України, членами комітету, рекомендувати включити його, а також законопроекти 5502 та 5502-1 до порядку денного сесії Верховної Ради України та за результатами розгляду в першому читанні прийняти доопрацьований законопроєкт реєстраційний номер 5502-д за основу та в цілому з подальшими техніко-економічними опрацюваннями. А законопроєкти 5502 та 5502-1 відхилити. Дякую. Дякую. Будь ласка, запишіться на виступи від депутатських фракцій та груп. Як що, якась фракція не наполягає на виступі, може не записуватись. Наполягає. Урбанський Анатолій Ігорович. Прошу передати слово пану Рудику. Рудик Сергій Ярославович. Товариство, попри ніби технічність цього законопроекту, я просив би все-таки колег, які його не читали, я так розумію, це 90% присутніх в залі, звернути увагу на норму, з якою, ну, я особисто не погоджуюсь. Вирішуючи питання, чи прирівнюючи права українців, які мешають на окупованій території в Автономній Республіці Крим, до українців в рівних правах користуватися банківською системою, ми одночасно даємо їм можливість отримувати українську пенсію навіть тим, які отримують соціальні виплати від країни-агресора. І мені щось так здається, що це неправильно. Тому я би рекомендував колегам підтримати цей законопроект в першому читанні, прибрати цю норму і тоді проголосувати за нього в цілому, схвалюючи, в принципі, ідею, яка закладена авторами цього законопроекту. Дякую за увагу. Бондар Михайло Леонтійович. Передайте, будь ласка, слово Ахтему Чайгозу. Чайгоз Ахтем Зайтулаєвич. Шановні колеги, я не буду забирати у вас багато часу. Велика подяка вам всім, нам всім за те, за це рішення, яке ми прийняли і продемонстрували, хто є ворог України і є держава сьогодні масового знищення. Це Росія. І це те, що сьогодні ми прийняли, це дуже буде сприяти оцим надіям віри в Криму і не тільки кримсько-татарського народу, а всіх наших українців. Це, звичайно, буде оцим фактором об'єднання, як і Крим фактором об'єднання тут, в Україні. Що стосується цього закону? Всьому є свій час. І ті, хто сьогодні кажуть, що є там проблеми з пенсіями, або з якимись там бізнесменами, або ще з чим, це вже в минулому. Сьогодні це наше обличчя, обличчя нашої держави, обличчя нашої влади, обличчя нашої України. Тому я закликаю за основу і в цілому зняти це питання назавжди. Дякую. Дякую. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про визнання таким, що втратив чинність Закону України
про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України та про внесення змін до деяких законодавчих актів України (реєстраційний номер 5502-д). Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 323. Рішення прийнято. В цілому ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про визнання таким, що втратив чинність закону України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованих територіях України та про внесення змін до деяких законодавчих актів України (реєстраційний номер 5502-д). Прошу підтримати та проголосувати. За 328. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це проект закону про внесення змін до Митного кодексу України у зв'язку з прийняттям закону України про визнання таким, що втратив чинність закону України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованих територіях України та про внесення змін до деяких законодавчих актів. Реєстраційний номер 5503. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. Задовбали. За 245 рішення прийнято. 275 рішення прийнято. До слова запрошується перший заступник, народний депутат України Умеров Рустем Енверович, 5503. Дорогі друзі, це продовження цих законів, тому прошу підтримати. Дякую. Железняк Ярослав Іванович, перший заступник голови Комітету з питань фінансової, податкової та митної політики. Колеги просять турборежим. Колеги, зміни в Митний кодекс, одна сторінка, прошу підтримати за основу, в цілому з техніко-юридичними правками. Дякую. Запишіться, будь ласка, на виступи від депутатських фракцій та груп. Ті, хто бажає... Ви не кричіть, підійдіть до колег, домовтесь, гусь. Ну, чутно добре, а роботи мало. Або підійдіть домов. Дякую. Коли будете тут, будете приймати рішення. Запишіться ті, хто бажає на виступ. Умеров Рустем Енверович. Прошу підтримати. Дякую. Герос Андрій Михайлович. Прошу переходити до голосування. Дякую. Дякую за позицію. Павленко. Прошу передати слово лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву. Мустафа Джемілєв. Ігор Володимирович, а що ви мовчите? Запропонуйте щось. Шановний голово, шановні народні депутати, сьогодні ми розглядаємо законопроект про скасування закону про створення вільної економічної зони Крим, про особливе здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України від 27 вересня 2014 року, а також пов'язаних з скасуванням двох проєктів закону про внесення відповідних змін до таможенного і налогового кодексу. Практика більш ніж семирічної окупації Криму показала, що ніяка економічна діяльність українських підприємств в Криму неможлива. І взагалі термін «вільна економічна зона» в умовах терористичного окупаційного режиму звучить абсурдно. Другий абсурд полягає в тому, що
Ми, з одного боку, закликаємо наших союзників і світове співтовариство посилити санкції проти країни-окупанта, а також всебічно блокувати будь-яку діяльність на окупованому півострові, і в той же час розглядаємо цей півострів як вільну економічну зону. Такий стан речей завдає значної шкоди зусиллям України щодо звільнення окупованих територій. Я нагадую, що за скасування закону про ВЕС Крим виступали Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, Міністерство закордонних справ, учасники торгової і енергетичної блокади в 2015 році, Меджліс кримськотатарського народу, багато інших депутатів Верховної Ради. Крім того, існування вільної економічної зони перешкоджує виконанню ряду заходів, передбачених стратегією деокупації і реінтеграції тимчасово окупованої території, прийнятого РНБО 11 березня цього року і затвердженого президентом країни. Я прошу проголосувати за прийняття цих трьох цих законопроєктів. Дякую. Дякую. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Митного кодексу України у зв'язку з прийняттям закону України про визнання таким, що втратив чинність закону України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України та про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Реєстраційний номер 5503-D. Прошу підтримати та проголосувати. За 335. Рішення прийнято. В цілому. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними правками проєкт закону реєстраційний номер 5503-Д. Прошу підтримати та проголосувати. За 330. Рішення прийнято. Надійшла заява про перерву з заміною на виступ. Герасимов. Сюмар Вікторія Петрівна. Шановні українці, в першу чергу звертаюся зараз до українців. Зараз в цьому залі для вас будуть розігрувати дуже цікаву комедію під пафосною назвою «Деолігархізація», з якої планують зробити взагалі цілий великий серіал для утримання рейтингу. Люди, які сьогодні при владі, вони взагалі спеціалізувались на тому, що знімали комедії. По-моєму, продовжують робити це і далі. Тільки якщо раніше комедія Зеленського разом з Кіркоровим називалась «Любов в большому місті», то те, що буде зараз відбуватися, можна назвати «любов з большими парнями» за грубі гроші. Чому? Ну, тому що, знаєте, от весь цей закон, який ви зараз пафосно тут будете представляти, він насправді найбільше нагадує таку мегакорупційну схему за принципом «вхід рубль, вихід 10». Я сподіваюся, що всі почитали цей проєкт і чудово побачили, як в нас пропонується призначати олігархами. Засідає ціле РНБО. Воно голосує за включення в реєстр, дає красиві брифінги, далі всі йдуть на телеканали, а потім РНБО виключає з реєстру олігархів. Без жодних критеріїв, без розуміння, чому і як. Знаєте, таке враження, що РНБО оголошує: «Хлопці, вільна каса! Тільки розраховуватися пропонують сайтами і телеканалами». Ну от питання, кешем будете брати чи ні? Ну, мені здається, кешем беруть вже і зараз для зарплат в конвертах. Хочеться ще більшої каси. І найбільша комедія в тому, що олігархи радісно проголосують за цей закон. Тому що вони дуже добре знають, що це всього-навсього гра, ігри для електорату. І що ті самі олігархи завтра будуть далі отримувати свої надприбутки. Тому що далі влада просто підніме тарифи
І люди, мільйони українців, які будуть дивитися шоу по телевізору, будуть цим самим олігархам платити вищі тарифи і дозволяти монополістам на енергоринку далі отримувати надприбутки. Тому, ви знаєте, це досить таки погана і нечесна комедія. От вона справді згадує, найбільше нагадує фарс. Фарс, ну, як боротьба з контрабандою, там, мільярд дерев і подібні пусті і фейкові речі. Для того, щоб боротися з олігархами, треба приймати антимонопольне законодавство. Треба не брати людей-олігархів в списки депутатів і не призначати цих людей міністрами. Але цього зараз не буде в цьому залі. В цьому залі буде шоу «Деолігархізація» на всіх каналах країни. І зараз початок. Вітаю вас. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного. Це проект закону про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаний з надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, олігархів. Реєстраційні номери 5599, 5599-1, 5599-2, 5599-3. Нам необхідно прийняти рішення про включення цього питання до порядку денного сесії. Прошу підтримати та проголосувати. За 264. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 256. Рішення прийнято. До слова запрошується міністр юстиції Малюський Денис Леонтійович. Доброго дня, колеги. Вашій увазі з розрахуванням на вашу підтримку пропонується президентський законопроект 5599 щодо олігархів. Я думаю, що його зміст вже відомий багатьом народним депутатам, тому я лише коротко окреслю основні положення цього законопроекту і зупинюсь трошки детальніше на критиці, яка пролунала на адресу законопроекту від ГНЕУ. Отож, щодо самої концепції законопроекту, є чотири ознаки, за якими визначатимуться, чи є та чи інша особа олігархом, чи ні. Для того, щоб особа була визнана олігархом, достатньо відповідності хоча б трьом з чотирьох ознак. Рішення про включення особи і визнання її олігархом, включення до відповідного реєстру олігархів, приймає РНБО. РНБО може прийняти таке рішення за поданням будь-якого члена РНБО, Кабміну, СБУ, Нацбанку або Антимонопольного комітету. За наслідками прийняття рішення про включення особи до реєстру олігархів встановлюються обмеження до таких осіб. Такі обмеження включають заборону фінансування політичних партій пряму або посередковану, заборону участі в великій приватизації, подання декларацій, а також обов'язкове декларування топ-чиновниками контактів з олігархами або їх представниками. Щодо критики ГНЕУ, кілька ключових тез, знову ж таки, ми не погоджуємося з критикою, яка була викладена зауваженнями ГНЕУ, з кількох причин. Щодо неконституційності, тому що начебто РНБО не має таких повноважень, його повноваження повинні дублювати повноваження президента. Це цілком не відповідає Конституції України. Частина 8 статті 107 Конституції України вказує, що повноваження РНБО визначаються і функції визначаються законом. Власне, цим законом ми це врегульовуємо. За неподання декларації, як пише ГНЕУ, що немає відповідальності, є кримінальна відповідальність. Ви нещодавно прийняли закон, де внесли відповідні зміни. Це стосується й інших положень висновку ГНЕУ. Прошу законопроект підтримати. Дякую за увагу. До слова запрошується народний депутат України Княжицький Микола Леонідович. Шановні колеги, чим наш проєкт відрізняється від попереднього? По-перше, хто визначає, хто може бути олігархом? В президентському законопроєкті це сам президент особисто і РНБО, яке не має жодних повноважень ні робити перевірки, ні когось призначати, і де всі сидять люди з одної партії, партії влади.
В нас це НАЗК, яке працює відповідно разом з антимонопольним комітетом, який, між іншим, підконтрольний президенту. НАЗК веде відповідні реєстри, має для цього всі повноваження на відміну від РНБО. Хто є олігархом за президентським законопроектом? Блогер. Половина з вас є олігархами. Бо власники теле- і радіоканалів не є олігархами за цим законопроектом. А блогери є. Хто є олігархами за нашим законопроектом? Є чіткі критерії. Перевіряється вартість активів, встановлюється наявність потенційного впливу на ключових державних посадовців, визначається вплив на ЗМІ, причому не лише корпоративний, а й те, хто їх фінансує і який спосіб. Ми не сприймаємо боротьбу з блогерами, пане президент, ми сприймаємо не просто боротьбу з олігархами, а боротьбу з корупцією. Які наслідки в президентському законопроєкті для олігархів? Жодних, крім того, що вони не беруть участі у великій приватизації. А якщо хтось занесе гроші тому, хто вирішує, то візьме участь. Ось вам вільна каса, про яку говорила колега Сюмар. В нас чітка низка зобов'язань, в тому числі в підсиленому моніторингу за належними олігархопідприємствами, щоб вони не перетворились монополіями, які ведуть АМК і НАЗК. Ви пропонуєте, що олігархи і далі продовжували фінансувати партії і політичні рухи. Ми це забороняємо і ставимо під контроль НАЗК і виборчих комісій. Ви не контролюєте ЗМІ олігархів, вам байдуже, бо ви думаєте, що вони вам їх принесуть. Ми вимагаємо чіткої збалансованості інформації, яку будуть контролювати незалежні громадські організації. Не перетворюйте Верховну Раду на цирк. Хочете отримувати гроші з багатих людей, ви і так їх отримуєте. Поляков Антон Едуардович. Шановні колеги, що ви робили півтора роки? Ви допускали відключення наших українських державних АЕС, щоб заробляли олігархи, які володіють ТЕЦами. Ви знищували малий та середній бізнес, щоб заробляли олігархи, які володіють їм мережами супермаркетів та гіпермаркетів. Ви допустили підняття тарифів та забрали всі пільги для того, щоб заробляли знову ж таки олігархи. І вчора от ви прийняли законопроєкт Олега Валерійовича, завдяки якому знову ж таки спиртовики та олігархи будуть заробляти на паливі, а українці будуть більше сплачувати за бензин. Ви допомагаєте нашим олігархам, і вони заробили за останні роки більше. Подивіться Forbes. Якщо ви дійсно хочете боротися з олігархами, ми вам допоможемо. Ми проголосуємо за ці законопроекти. Але, наприклад, мій законопроект, він прибирає конфлікт інтересів вирішувати РНБО, хто олігарх, а хто не олігарх. Тому що ми ж розуміємо, що в РНБО то теж є олігархи, або ті, хто від олігархів там знаходяться. Також я пропоную, щоб знизити планку олігархів, тому що мери у нас є такі ж самі олігархи. І не тільки у Києві, а у інших містах, які володіють засобами масової інформації, у яких є свої партії, і які заробляють на владі. Це і є олігархи. І щоб вони не мали можливості займати державні посади. Тому пропоную, в принципі, голосувати за всі законопроекти. Я розумію, що це популізм, і ви не будете боротися з олігархами, але все ж таки, якщо будете підтримувати, то, будь ласка, мій альтернативний законопроект, прошу за нього проголосувати. Дякую за увагу. Андрій Іванович Ніколаєнко. Андрій Ніколаєнко, фракція «Батьківщина». Колеги, вся ця історія з законопроектом 5599 і всіма версіями, вона перетворюється дещо в фарс. Тому що, як сказала одна з колег, яка виступала раніше, ми починаємо визначати, хто зручний олігарх цим законом, головним президентським, хто незручний, з ким потрібно домовлятися, кого потрібно наказати. Я казав, презентуючи наш законопроект після реєстрації, що олігархами народжуються, їм стають. І стають тому, що так в Україні складена політика. І наш законопроект не випадково називається про чесну політику і чесну владу, тому що він унормовує ситуацію, коли великому бізнесу невигідно буде займатися політикою. Тому що він
робить цю справу невигідною, небезпечною. Вносимо, в нас не один законопроєкт, а три, один з яких вносить зміни до адміністративного кодексу, інший до податкового. І олігархам стає бути дорого насамперед, і податки вони будуть сплачувати більші, що не зазначено в жодному законопроєкті. Олігархами буде неможливо фінансувати політичні партії, тому що ми вносимо нашим законом зміни до процедури фінансування виборчих процесів, і тим самим не будуть бігати голови партії зазирати в кишеню тому чи іншому бізнесмену, тому що всі будуть мати однакові умови. Інший напрямок – це доступ до ЗМІ. Ми ж розуміємо, що головний похід, як вже прозвучало, це за зміну контролю над ЗМІ. Так от, ми кажемо, що хто б не контролював ЗМІ, не може власник на свій розсуд дати доступ до ЗМІ одній чи іншій йому симпатичній політичній силі, його ручній політичній силі. А всі будуть в рівних умовах, і ми встановлюємо ці обмеження. Тому якби справді Рада хотіла побороти таке зло в українське, як олігархія, потрібно було доопрацювати все те розумне, що було подано в альтернативних законопроєктах, і прийняти один нормальний допрацьований закон. Але якщо... Будь ласка, запишіться: два за, два проти, на виступи від фракцій. Слово надається народному депутату Пушкаренку Арсенію Михайловичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Будь ласка, Олександр Качура, передають вам. Мікрофон включіть Качурі. Олександр Качура, фракція «Слуга народу». Прошу передати слово Петру Олексійовичу Порошенку. Після того, як вам передали слово, колеги, ви не можете його далі передавати, Олександр Анатолійович. Далі. Наступний виступаючий – Скороход Анна Костянтинівна. А що це за прикол? Шановні колеги, депутатська група «Партія за майбутнє» обов'язково підтримує законопроект проти олігархів. Тому що такої казки ми всі з вами чекали. Адже один з ваших колег в прямому ефірі на одному з телеканалів сказав, що ж очікує на олігархів після цього прийняття цього законопроекту. А їх очікує, що вони не матимуть можливості вільно спілкуватися з людьми, будуть ізольовані, від цього їм стане погано, і вони будуть проситися виключити їх з цього списку. Це сказав ваш колега. До речі, ви знаєте, щодо списку, це дійсно дуже смішно. От якщо олігарх, наприклад, контролює РНБО, він, наприклад, президент, то що робити? Він сам себе вносить і виносить зі списку, чи як? А ще от цікаво, а якщо олігарх, чоловік і дружина, вони як самоізолюються, чи як вони декларують свої відносини? Що вони роблять? Як вони це декларують? А ще цікаво, от ви там пишете декларування контактів. А можна уточнити, яких контактів? Бо більшість зали тут цікавить щодо декларування контактів, бо контакти ж бувають різними. То ви ж тоді поясніть нам, які контакти потрібно декларувати. І коли контакт зараховується, коли не зараховується, коли фальш, то ви ж нам поясніть це, шановні колеги. Що ж ви робите? Ще дуже цікаво, у нас є НАБУ, РНБО, давайте створимо ББО. Бюро боротьби з олігархами. Я навіть готова його очолити. Виділіть тільки, будь ласка, пару мільярдів на фінансування, бо без цього ніяк. Ну, що можна додати? Ми всі пам'ятаємо лозунг «Кожен з нас президент». Тепер кожен з нас олігарх. Давайте будемо з вами приймати участь. Власенко Сергій Володимирович. Thank you.
Юлія Володимирівна Тимошенко. Шановні друзі, чесно кажучи, приємно читати подібні законопроекти. Це просто такий треш, що хочеться сміятись реально. Чесно кажучи, мене важко обвинуватити в тому, що я десь там за олігархів, я єдиний політик, якого... Я рада, що вам це подобається. Я рада, що вам це подобається. Я дуже рада, що ви зараз так це зустрічаєте. Але я хочу вам сказати, що я єдиний політик, якого саме олігархи кидали у в'язницю. А в той час, коли я була у в'язниці за їх рішенням, 95-й квартал виконував на корпоративах у олігархів за гроші такі номери, як грання на роялі. А я, власне кажучи, про це добре знала. І тому, дорогі мої, цей закон – це все одне, що легалізувати олігархію тут. І я думаю, що ви всі це розумієте. Частина значна «Слуг народу» сформована олігархами. І значна частина цього парламенту. Давайте подивимося, як вони за цей закон зараз будуть голосувати. Вони будуть задоволенням голосувати. Тому що цей закон їм по великому рахунку, по барабану. Тому що там ті покарання в лапках, які для цих олігархів передбачили, це смішно, це все одне, що, знаєте, погрозити їм пальцем. Типа не фінансуйте з своїх рахунків політичні партії. Вони ж завжди так фінансували. І вас так зараз фінансують з рахунків. Смішно. Вони говорять, не приймайте участь в приватизації, так вони вже все приватизували, що ще приватизовувати. Не займайтесь абсурдом і профанацією. Ми за цей закон голосувати не будемо, ми внесли свій справжній. А ви будете просто смішно виглядати. Геращенко Ірина Володимирівна. Хотіла передати слово другу Киркорова олігарху Зеленському, але він побоявся прийти до парламенту, представити цей законопроект. Тому Гео Лерасу слово, будь ласка. Шановні колеги, якщо ви почали виступати, а не передали слово, то час ви завершуйте, будь ласка. Ні. Почався виступ, не було прохання передати, було сказано, хто повинен виступити. Ірина Володимирівна, завершуйте, будь ласка. Будь ласка, виступайте, Ірина Володимирівна. Ні. Ірина Володимирівна, будь ласка. Шановні колеги, будь ласка. Друзі, ви знаєте, ця зала боїться не тільки друга олігархів і вже самого олігарха, і друга Кіркорова Зеленського тут запрошувати і слухати, бо знає, що йому скажуть. А вже навіть бояться послухати Гео Лераса. Добре, тоді розкажемо, я згадую зараз його прізвище, Гео Лераса сюди привів Разумков і Зеленський. І Гео Лерасу я вимагаю надати слово, тому що я його зараз критично згадую, тому що ось ця вся компашка, яка тут сидить, а саме Гео Лерас, вибачте, будь ласка, його сюди привів Зеленський Разумков. Разумков був перший номер списку олігархічної цієї «Слуги народу», а вів їх туди друг слуг і олігархів Зеленський. І, власне, чомусь туди потрапив Гео Лерас. І я думаю, що Гео Лерас має нам розповісти, чи не соромно йому було бути серед слуг, яких сюди завів Разумков, який навключав цей список повно друзів олігархів, а, звичайно, благословив
благословив це все друг Кіркорова Зеленський. А Зеленський сьогодні мав би тут бути і розповісти, чи не смішно йому щодня давати дуже смішні обіцянки про мільярд дерев, про мільярд дитячих майданчиків, про боротьбу з олігархами, коли його РНБО на олігархічних гелікоптерах літає на зустрічі, де вони зустрічаються з олігархами. Але, на жаль, Гео Лерос про це, можливо, більше знає, бо він був у цих списках «Слуг народу». З цього закону вони виключили необхідність для РНБО звітувати про те, як вони зустрічаються з олігархами. Мені шкода, що тут сьогодні немає Офісу Президента, тому що в цьому законі і Офіс не має звітувати про те, як він зустрічається. Гео Лерос, якщо ти будеш зустрічатися з олігархами, ти будеш про це звітувати? Дякую. Репліка. Гео Багратович Лерос. Шановні депутати, найвідоміше подружжя України вирішило, що вони готові до наступного кроку. Зеленський та Єрмак хочуть офіційно стати олігархами. Це, схоже, єдина мета цього законопроекту, бо це повний фарс. Давайте розберемося в цьому фарсі. В законі Зеленського вартість активів олігархів має складати приблизно 2 мільярди гривень. Невже хтось сумнівається, що Зеленський та Єрмак за 2,5 роки крадівництва не пограбували країну на 2 мільярди гривень кожен? Стільки банкові приносять лише обнальні схеми Єрмака. Щодо четвертого пункту. У Зеленського повна монополія виключно на брехню. Він є суцільною галузю популізму. Ганьба йому. І ганьба кожному з вас, хто буде за це лайно голосувати. До слова запрошується голова Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Завітнєвич Олександр Михайлович. А ще почекайте, з мотивів. Хто з мотивів? Рахманін Сергій Іванович. Після Рахманіна ніхто не наполягає? Все. Рахманін Сергій Іванович. Шановні друзі, була така розумна людина, двічі спікер Верховної Ради, Іван Плющ, який свого часу вчив молодих законотворців. Він казав, що ви маєте писати все, що завгодно, і мають бути три критерії. Вашим нащадкам не має бути страшно, не має бути соромно і не має бути смішно. Щодо страшного, цей закон олігархам не страшний. Він загрожує їм не більше, ніж глибоке занепокоєння Володимира Володимировича Путіну. Зайвим підтвердженням цього буде те, що переважна більшість людей, пов'язаних з олігархами, сьогодні за цей закон проголосують. Щодо сорому. Мені трохи соромно було за міністра юстиції пана Малюська, який, по-перше, з невідомих причин представляв цей закон, бо автором його президент. По-друге, годину вчора на комітеті ділився своїми нестримними юридичними фантазіями, які дуже невдало загортав юридичну обгортку. І навіть не згадав нормативно-правовий акт, якому загрози національної безпеки пораховані. І щодо смішного, це дуже смішний закон. Тому що, наприклад, якщо Денис Іванович Малюсько біля вбиральні кнайпи зустріне Ріната Михайловича Коломойського і скаже йому привіт, як справи, той каже нічого, це вже буде підстава. Дякую, Сергій Іванович. До слова запрошується голова Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Завітнєвич Олександр Михайлович. Шановні колеги, Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки на своєму засіданні 30 червня 2021 року розглянув проект Закону України про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, реєстраційний номер 5599, від 2.06, поданий президентом України та визначеним ним як невідкладний для позачергового розгляду Верховної Ради України та альтернативні до нього. За наслідками розгляду проекту закону України реєстраційний номер 5599, поданого президентом України, висновку до нього комітет ухвалив. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України включити законопроект до порядку денного 5-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання та за результатами розгляду законопроекту в першому читанні прийняти його за основу, врахувавши пропозицію комітету стосовно необхідності доповнення проекту під час його підготовки до другого читання положеннями щодо внесення змін до деяких законодавчих актів
що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідають предмету правового регулювання законопроекту. Друге. Запропонувати Верховній Раді України скоротити строк подання поправок і пропозицій суб'єктами права законодавчої ініціативи наполовину. Альтернативні законопроекти. Реєстраційний номер 5599-1 від 15.06.2021 року, поданий народним депутатом України Княжицьким та іншими народними депутатами. Реєстраційний номер 5599-2 від 16.06.2021 року, поданий народним депутатом України Поляковим. Та реєстраційний номер 5599-3 від 17.06.2021 року, поданий народними депутатами України Ніколаєнком та іншими народними депутатами. Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендує включити до порядку денного 5-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання та за результатом розгляду в першому читанні відхилити. Дякую. Переходимо до голосування. За все. Готові? Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу з пропозицією комітету щодо врахування запропонованих уточнень при підготовці до другого читання згідно з частиною першої статті 116 проект закону про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, олігархи. Реєстраційний номер 5599. Прошу підтримати та проголосувати. За 275. Рішення прийнято. То в цілому, да, як завжди. По фракціям покажіть. «Слуга народу» – 231, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «Партія «За майбутнє» – 18, «Голос» – 0, «Довіра» – 18, «Позафракційні» – 8. Ставлю на голосування пропозицію згідно частини 2 статті 116 Регламенту Верховної Ради України пропозицію про скорочення наполовину строків подачі пропозицій та правок та підготовки до другого читання. Законопроекту реєстраційний номер 5599. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 216. Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного – це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. Реєстраційні номери 5600, 5600-1, 5600-2, 5600-3 і до 5600-7. Пропонується розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 243. Рішення прийнято. До слова запрошується міністр фінансів Марченко Сергій Михайлович. Шановний пане головуючий, шановні народні депутати, вашій увазі пропонується проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. Останнім часом навколо цього законопроекту відбувається багато інсинуацій і політичних спекуляцій. Нібито влада хоче притиснути чесний бізнес, зібравши в них максимальні податки. Але це не відповідає дійсності. Запропоновані зміни торкнуться лише представників бізнесу, які протягом багатьох років звикли керуватися нормами, що були виписані спеціально під них та для їх збагачення. Зокрема, це стосується протидії скруткам
з ПДВ, зловживання між кодування ПДВ, стосується ставки екологічного податку на викиди вуглецю, який є найнижчим в Європі і світі, та розміру ставки оподаткування за користування натрами. Окремі ставки податків, визначені в абсолютних величинах, не переглядались 2017 року. Це акцизний податок на алкогольні напої, рента за користування стільником, радіозв'язком та інші. Але прийшов час змін. Президент обіцяв прозорі та єдине правило оподаткування для всіх. Кожен, хто отримує надприбутки, повинен чесно сплатити податки. Ми, відповідальна держава, маємо забезпечити гідний рівень заробітних плат медикам та освітянам, своєчасно оплачувати пенсії, підтримувати військових, які стоять на обороні наших кордонів. Зараз є політична воля президента та уряду руйнації схем, які працюють десятиліттями. Розроблений Мінфіном законопроєкт спрямований саме на це. За рахунок ліквідації схем доходів бюджету збільшиться на суму 50 мільярдів гривень щорічно. Законопроєкт не вплине на пересічних громадян малого бізнесу, які працюють відкрито. Зате деяким групам доведеться переглянути свої правила гри, почати сплачувати справедливі податки. Дякую за увагу, прошу підтримати. Дякую. До слова запрошується народний депутат України Железняк Ярослав Іванович. Шановні колеги, цей законопроект чомусь назвали законопроектом проти олігархів. Там справді є підвищення деяких податків для великих фінансово-промислових груп. І я разом з колегами подав альтернативний законопроект, який в один в один, крапка в крапку, відображає ці збільшення податків. Але цей законопроект на 95% жодним чином не стосується олігархів. Пробачте, коли ми вводимо норму про заборону будь-якому керівнику підприємства або директору виїжджати за кордон, тому що є податковий борг, це не боротьба з олігархами. Коли ми вводимо оподаткування продажу квартир на 20% людей, які купують себе, вибрали гроші і нарешті можуть купити собі житло, це не боротьба з олігархами. Коли ми говоримо про те, що тепер податково буде мати надзвичайні повноваження заблокувати будь-яку діяльність, тому що їм здалося, що в ППРці треба вписати додаткові мільярди, це не боротьба з олігархами. Коли ми говоримо про те, що бізнес має платити податок на прибуток, поки вони не отримали цей прибуток, ну це не боротьба з олігархами. Коли ми підвищуємо податки на людей, які мають свою власну землю, в 17 разів. Коли ми говоримо, що людина, яка має 2 гектари, є олігархом, і тому ми її оподатковуємо, ну пробачте, це навіть не цинізм, це повна профанація. Шановні колеги, в цьому законі справді є деякі норми, які я особисто вважаю доречними, щоб великі промислові групи платили більше податків. Але він складається з декількох десятків сторінок. І сторінка про олігархів там, ну, 2-3, максимум 4. Все інше – це про нас з вами. Все інше – це про те, як вбити нормальний бізнес і загнати його в тінь. Тому я точно буду голосувати проти цього законопроекту. А якщо хочете проголосувати проти олігархів, голосуйте за наш законопроект «Твій голосу». Дякую. Народний депутат України Рубльов В'ячеслав Володимир. Не наполягає. Народний депутат України Гриб Вікторія Олександрівна. Будете виступати? Будь ласка. Шановні колеги, коли під час пандемії, під час економічної світової кризи намагаються підвищити податки, я вважаю, це є кримінальний злочин. І тут не мова про боротьбу з олігархами, тут мова про боротьбу з народом України. Давайте подумаємо, якщо будуть підвищуватися податки, що буде робити бізнес? Бізнес буде скорочувати робочі місця. Якщо будуть скорочуватися робочі місця, скажіть, будь ласка, куди підуть ті люди, які будуть скорочені? Вони підуть на біржу праці. Якщо вони підуть на біржу праці, де будемо з вами брати кошти для того, щоб сплачувати їм? Мені здається, тут є така підміна понять. І саме тому я вас дуже прошу сьогодні, в першу чергу,
не голосувати за урядовий законопроект 5600, тому що всі альтернативні, вони в будь-якому випадку є кращими, ніж 5600. Але я вам скажу, що вони також є проблематичні, тому що вони говорять зараз про підвищення податків. Подивіться, будь ласка, зараз, що ми маємо на світовому ринку. Всі уряди практично, вони підтримують свій бізнес. Вони роблять запозичення для того, щоб надавати підтримку бізнесу. Замість того, ми сьогодні хочемо зарізати ту курку, яка несе золоті яйця. І я вас дуже прошу, перед тим, як це зробити, все ж таки звернути увагу на те, що нам сьогодні необхідно подумати про те, щоб в нас були сталі надходження до бюджету. Тому що головне, щоб на бюджет надходили кошти, а не те головне, щоб сьогодні... Дякую. До слова запрошується народний депутат України Тарахтій Богдан Григорович. Не наполягає? Южаніна Ніна Петрівна. Шановні колеги, шановні українці, в умовах необхідності підтримки бізнесу в Україні в карантинний та посткарантинний період, в умовах падіння економіки в Україні, уряд пропонує посилити податковий тиск на бізнес, де ще й прикривається нібито руйнуванням схем. Необхідність підготовки та подання цього альтернативного законопроекту народними депутатами фракції «Європейська солідарність» пояснюється необхідністю забезпечення стабільності та стимулювання економічного зростання в Україні без збільшення податкового навантаження. Тому законопроектом пропонується з 1 січня 2022 року запровадити податок на виведений капітал на заміну податку на прибуток, з 2 січня 2022 року запровадити трирічний мораторій на збільшення ставок податків і зборів на заміну бази та або об'єктів оподаткування, що призводить до збільшення суми податку та або збору. Установити, що строк дії мораторію на проведення документальних та фактичних перевірок платників податків не може скорочуватися Кабінетом міністрів у період карантину. Встановити без виключень заборону на проведення органами державного нагляду планових заходів і здійснення державного нагляду і так далі. Існують і інші норми, які ми запропонували, які позитивно вплинуть на діяльність бізнесу і життя людей в Україні. За оцінками провідних світових та українських економістів, у другій половині 2021 року та у 2022 році тенденції розвитку економічних відносин у світі матимуть найбільш сприятливі умови для проведення стимулюючих для розвитку економіки реформ. І цим скористаються всі країни, крім України. Отже, без збільшення тягаря на бізнес альтернативним економічно обґрунтованим підходом зможемо в цілому забезпечити оздоровлення та посилення конкурентоспроможності економіки України, а також убезпечить від корупційних ризиків, що позитивно впливе на умови ведення бізнесу. Дуже прошу підтримати альтернативний і зовсім інший за філософією проект закону. Ми за бізнес, за розвиток економіки України. Слово надається народному депутату України, автору альтернативного законопроекту Дануці Олександру Анатолійовичу. Будь ласка. Дякую, шановний головуючий. У мене є гарний виступ, який написала мені моя команда. Тут і про акциз, і про НДС, і ще... і про землю. Але мені перед цим перетелефонував мій міський голова міста Кропивницького Андрій Павлович Рикович. І він сказав просту річ, він такий людина з тих часів, він сказав просто, якщо ти проголосуєш за 5600, я тебе в місто не пущу. І я вам хочу сказати, ми маємо перш за все, і я звертаюся до мажоритарників, думати про те, що цей законопроект, він проти місцевих громад.
І той, хто за нього проголосує, той проголосує проти місцевих громад. Дякую. Слово надається голові Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилу Олександровичу Гетманцеву. Дивіться, наскільки обговорення цього законопроекту більш змістовне і палке, ніж попереднього. Бо це про гроші, це про дійсні інтереси тих, з ким ми боремося цим пакетом законопроєктів. Законопроєкт 5600 – це про рівність оподаткування. Це про скасування преференцій та пільг, про усунення прогалин в законодавстві податковому, які дають сьогодні можливість ухилятися від оподаткування великому бізнесу. І не сплачувати податки лікарям, не сплачувати податки пенсіонерам, не сплачувати податки на дороги, на ті функції, які повинна виконувати держава. Не сплачувати податки в країні, що воює аморально. Тим більше аморально проводити через закони, пільги та преференції, які ми плануємо скасувати цим податком. Ми плануємо врешті-решт індексувати ставки податків, акцизного податку та інших податків на 5% інфляції. Ми пропонуємо збільшити втричі екологічний податок, який у нас в 45 разів менше, ніж в Іспанії, в 150 разів менше, ніж у Франції, в 65 разів менше, ніж в Португалії. Так, ми пропонуємо збільшити ренту на руду. При шикарній ринковій кон'юнктурі сьогодні вони отримують надприбутки і повинні відраховувати кошти державі. Ми скасовуємо пільгу з акцизного податку на зелені тарифи. Ми скасовуємо мораторій на індексації вартості земель для сплати земельного податку місцевим громадам. Ми приймаємо той закон, який забезпечує рівність оподаткування, і прошу підтримати його. Дякую. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей закон? Прошу записатися: два за, два проти. Іванов Володимир Ілліч. Гетманцев, Даниль Гетманцев, Гетманцев. Гетманцев, Данило Олександрович. Дякую за надане слово. Хочу продовжити про міфи, які спеціально придумуються навколо цього законопроекту і супроводжують всю його історію. Міфи від псевдоекспертів в соцмережах, міфи від опозиції, міфи від тих, хто навіть не читав цей законопроект. Давайте розберемося по пунктах, зараз ви почуєте деякі з них з трибуни від опозиції. Наприклад, щодо автоматичного списання, начебто податковою, коштів боржника. Ця норма на сьогодні існує в кодексі. Якщо боржник чи платник податку самостійно задекларував борг, не сплатив його протягом 70 днів, і відповідно податкова може списати без суду. А навіщо суд в цьому випадку? І норма працює зараз. Ми пропонуємо лише зменшити поріг. І це стосується інших міфів, я просто навів приклад. Разом з тим, до законопроекту є деякі запитання. Є деякі запитання і в мене, і є деякі запитання у колег. І я переконаний в тому, що ми до другого читання допрацюємо ці питання, особливо що стосується строків введення ставок щодо підвищення податків і тих моментів, які стосуються елементів податку, які відповідно до статті 4 Податкового кодексу не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Перед комітетом постає досить значна, велике завдання, значна робота, яку ми обіцяємо провести гідно і обговорити всі проблемні питання. Разом з тим, сьогодні в першому читанні я прошу підтримати цей законопроект. Дякую.
Паліця Ігор Петрович. Доброго дня, шановні колеги. Коли ми з вами всі говоримо про те, що треба піднімати соціальні стандарти, і наскільки, ми всі знаємо. Треба піднімати пенсії, зарплати, збільшувати обороноспроможність нашої країни, будувати дороги, школи, клуби, стадіони. При цьому в нас є два варіанти. Перший варіант – далі сидіти на гонці МВФ і всіх організацій, які нам дають гроші в кредит і зобов'язують піднімати тарифи, податки, зобов'язують піднімати пенсійний вік. І другий варіант – ставати цивілізованою державою і починати платити податки. Виводити з тіні сектора, які десятиріччями сидять там і не платять податків. Чи повністю нормальний цей закон, який йде до першого читання? Ні. Чи потрібно робити те, що пропонується в цьому законі? Так. Тому наша фракція групи «Партія за майбутнє» буде голосувати за цей закон в першому читанні. В парламенті створюється робоча група, куди ми також даємо своїх представників по всім напрямкам – аграрному, будівельному, податковому, юридичному – і будемо напрацьовувати зміни до другого читання. Країна має платити податки, а на ці податки мають жити вчителі, лікарі і розбудовуватись інфраструктура. Тому ми голосуємо «за». Дякую. Володимир Михайлович В'ятрович. Прошу передати Олексію Гончаренку. Олексій Олексійович Гончаренко. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Шановні друзі, ви знаєте, ми нарешті розуміємо рівень нашої влади, тому що вона черговий раз нам довела, ну, прості рішення. Що робити? Да, як зупинити війну? Просто припинити стріляти. Як зупинити ковід? Просто не вакцинувати, не тестувати. Тепер нова. Як нам підняти економіку і надходження в бюджет? Дуже простий рецепт. Якщо хочеш менше витрачати на корову і більше від неї отримувати, то її треба менше годувати і більше доїти. Оце нам сьогодні пропонують. Давайте знищимо весь бізнес як такий. Давайте введемо, нам кажуть, це проти олігархів. Я повідомляю, хто ці олігархи, по яких вдарить цей закон. Це всі, всі фермери. Сьогодні перший день так званого ринку землі, який ви ввели, латифундійського ринку. Ви казали, ми за рік дамо підтримку фермерам, ми так всім допоможемо. І що? Ви нічого не дали, а через рік підвищуєте податок для фермерів. Це в цьому законі. Ви піднімаєте плату для людей, які вирощують на своєму маленькому присадібній дільниці щось і йдуть з цим на базар. Ви їм підвищуєте податки. Люди, які хочуть собі купити житло, бо не всіх є віла в Кончі-Заспі, як Зеленського, який обіцяв її не брати. Ви підвищуєте їм податки. Ви знищуєте інвестиційний клімат держави. Зелена енергія, чиста енергія, кажете, акциз ведемо. Що таке акциз? Це обрізання з латині. Ви обрізаєте все, всім. Ви обрізаєте і вбиваєте інвестиційний клімат. Тому що ніхто не прийде в країну, яка обманює, яка казала одне, а робить абсолютно інше. Ви знищуєте крок за кроком державу. Я не можу збагнути, на що ви це робите. В мене тільки одна відповідь. Ви хочете заробити на цьому, тому що ви хочете, щоб податкові ще дати такі повноваження, щоб могла вона знищити будь-якого бізнесмена. Оце ваша політика і такі ви слуги народу. Рущишин Ярослав Іванович. Прошу передати Галині Васильченко. Галина Іванівна? Васильченко Галина Іванівна. Галина Васильченко, 118 виборчий округ, Львівщина. Шановні колеги, чому край не можна голосувати за цей законопроект? Якщо коротко, ним суттєво посилюється тиск на бізнес, бо розширюються права податкової, збільшуються штрафи, і навіть якщо податкова помилково виписала вам борги, ви підприємець, то ви не зможете поїхати за кордон. Друге, забирають гроші в громад, 2,9 мільярдів. Тобто акциз з продажу тютюну більше не буде йти в громади. Цей закон справді проти громад. Третє, суттєво підвищуються податки. Наприклад, якщо людина хоче продати свою нерухомість, і зараз цей податок складає ПДФО 5%, то ви будете платити 18%. Це, звісно, суттєво вплине на ціни на нерухомість. Четверте, суттєве ускладнення життя для малих-середніх фермерів. З одного гектара
незалежно від того, чи ти працюєш, чи не працюєш, за один гектар сільськогосподарської землі доведеться платити не менше 1500 гривень. Замість того, аби стимулювати економіку, нам під обгорткою боротьби з олігархами пропонують законопроект, який лише шкодить економіці і заглядає в кишені не лише бізнесу, а витягує гроші з кожного українця. Замість того, аби впроваджувати норми, які будуть стимулювати економіку, створювати робочі місця, влада, на превеликий жаль, іде тим шляхом, аби ще гірші і гірші умови створити для нашого бізнесу. В комітеті було 7 альтернативних законопроєктів. Я пропонувала, давайте зробимо доопрацьований, врахувавши всі ті ключові норми, на яких наполягає багато народних депутатів, представників різних фракцій. На жаль, це було проігноровано. Тому моє звернення до вас, шановні колеги, давайте відправимо на доопрацювання, зробимо нормальний законопроєкт, який буде прийнятний, а не цей жахливий, абсолютно не в інтересах. Всі бажаючі виступили. Ніколаєнко, після цього переходимо до голосування. Ніколаєнко з мотивів. Кучер, бачу, теж. Ніколаєнко, фракція «Батьківщина». Колеги, вже багато прозвучало, і хоча дехто апелював, що це видумки опозиції, але я без емоцій, я про факти. Насправді цей законопроект стосується кожного. Так, в деяких версіях альтернативних можна було зробити, щоб цей законопроект зачепив лише великий бізнес або бізнес, який отримує надприбутки. Цей же законопроект, в такому сенсі, який він зроблений, він зачепить кожного українця, тому що, перше, він дає абсолютно нові важкі можливості для податкової, яка ними однозначно як зловживала раніше, так і продовжить зловживати зараз. З іншого боку, цей законопроект стосується всіх, хто живе на землі, в кому є маленький клаптик, який отримували без податків до 2 гектарів, зараз ця норма зменшується. Це торкнеться кожного, хто захоче придбати новий автомобіль, тому що ви обкладаєте додатковим податком, купити або продати житло. Цей законопроект нанесе великої біди для середнього бізнесу. Всі бізнесові асоціації виступають проти, а приймати рішення вам і бізнесу. Дякую. Кучер Микола Іванович. Шановні колеги, закон 5600 дуже старий, надзвичайно старий. Принцип дуже простий. Податки зростуть, повноваження фіскалів зростуть, адміннавантаження зросте, відповідно і зросте корупція. Я не знаю, як пояснити головам об'єднаних громад, що в них не будуть платити більше податок на табак. Це кожна громада 2-2,5 мільйона. Як пояснити там, де знаходяться птахівничі підприємства, що вони більше не будуть платити фіксований податок 4-ї групи, а будуть платити податок на прибуток? Це знову у них забираються кошти. Як пояснити те, що безліч податків, які раніше платились, тепер платитись не будуть? А всі ті податкові новації досить такі сумнівні. Тому я вважаю, що сьогодні ви всі обіцяєте, що все врахуєте. Врахуйте, не обманіть, тому що цей обман може потім погано закінчитись. Дякую. Всі бажаючі виступили. Запросіть народних депутатів до зали, поки збираються колеги, я також скажу декілька слів. Шановні колеги, цей закон викликає зараз велику дискусію в залі. На мій погляд, комітет, м'яко кажучи, недоопрацював з ним. Тому що велика дискусія на рівні ОТГ, велика дискусія на рівні бізнесу і на рівні парламенту. Я звертаюсь до профільного комітету при підготовці до другого читання врахувати позицію і бізнесу, і місцевої влади, і своїх колег. Для того, щоб не було проблем під час консенсусу, якщо цей законопроєкт, коли цей законопроєкт потрапить до другого читання. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень, реєстраційний номер 5600. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати.
За 265. По фракціям покажіть. 264, вибачте. По фракціям покажіть. Позачергове засідання Верховної Ради України оголошую закритим.